Кількість хворих на Волині невпинно зростає. Станом на ранок 11 червня зареєстрували 52 нові випадки інфікування COVID-19. За минулу добу їх нарахували більше сотні. За весь час пандемії це антирекорд. Проте, за словами заступниці голови Волинської облдержадміністрації Тетяни Щербак, він пояснюється не лише великою кількістю нових інфікованих. У нас була черга з матеріал. Чому ми їх зробили зараз? Ми попросили допомоги у сусідній області і частину матеріалів біологічних відвезли на дослідження в сусідню область. Тим часом показники захворюваності на Волині досі не відповідають стандарту. За даними Міністерства охорони здоров'я, інцидентність становить понад 27 випадків на 100 тисяч населення, при нормі 12, а охоплення тестуванням – понад 47 при такій самій нормі. А це означає, що перейти на наступний етап послаблення карантину Волинь не може, як і 10 інших областей. В Україні ж свій антирекорд. Зранку 11 червня виявили 689 нових випадків зараження коронавірусом. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, таких показників не було навіть у квітні, на піку захворюваності. Такого антирекорду в нас ще не було. Ми всі вийшли з карантину, ми всі вирішили, що його вже не існує, що такої загрози немає, як COVID-19. Просто подивіться на цифри, які кожного дня ми фіксуємо. Не тільки на цифри захворюваних, подивіться на цифри летальних випадків. Вчора 23 людини, сьогодні 21 людина. Це ж не просто цифри, це конкретні люди, які померли від такого ворога, як COVID-19. Максим Степанов запевнив, МОЗ пропонуватиме термінові рішення, які допоможуть врятувати життя українців. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.